Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Не можна обійти мовчанням німецького поета, природознавця, яскравого мислителя, гіганта духу Йоганна Вольфганга Гёте. Роки його життя припадають на 1749-1832. Онтологічні позиції Гёте полягають у наступному. Йоганн Гёте не займався спеціально філософією, не був прихильником будь-якої філософської школи. Він був відкритим для будь-яких занять. По виявленню явищ природи, суспільства та духовності. Йоганн Гёте швидше схилявся до плюралізму, хоча не цурався здобутків монізму, дуалізму, пантеїзму. Гёте не захоплювало філософії абстрактне мислення, оскільки раціональне мислення руйнувало його поетичне натхнення. Саме поетичне натхнення Гёте дихало філософією. Це дозволяло йому товаришувати з Фіхте, Гегелем та Шилінгом і залишатися кожному самим собою. Гносеологічні позиції Гёте виявлялися в наданні переваги сенсуалістичній інформації у порівнянні з раціоналістичною. Інстинкти були рушійною силою у розвитку Гёте, який прагнув оволодіти всією інформацією. У галузі методології Гёте, перше, прагнув розглядати речі з максимальною зосередженістю. Друге, вводити їх в пам'ять. Третє, бути уважним і не пропускати жодного дня без будь-яких надбань. Четверте. Надавати переваги і тим наукам, які приносять духу натхнення. П'яте. Порівнювати речі і кожну ставити на подобаюче місце. Шосте. Визначати цінність кожної речі. Проблема людини була домінуючою в творчості Гёте. Людський дух у нього прагнув не до самоототожнення із наперед заданим світовим духом, як у Гегеля, а рухатися вперед, у височину, до безмежного, загадкового, прекрасного. Людина у Гёте була прогресивно діючою і мислячою. Соціологічні погляди Гёте пов'язані з його ставленням до всесвітньої літератури, в якій він вбачав певні закони розвитку. Гёте не визнавав кордонів між державами. Він ставився до людства як єдиного цілого.
і був, власне кажучи, сином не тільки свого народу, а й громадянином всього людства. Аксіологічні уявлення Гете. Гете неповажливо ставився до філософії, за її абстрактне мислення, яке руйнує поезію. Разом з тим Фіхте, Шелінг та Гегель ставилися до нього як до серйозного мислителя. Шелінг вважав Гете своїм духовним батьком. Гегель дякував Гете за нові перспективи філософського мислення. Праксіологічні позиції Гете. Гете вітав французьку буржуазну революцію та її гасла «Свободи», «Ліберте», «Рівності», «Фратерніте», «Братерство», «Братерство», «Фратерніте», «Рівності», «Егаліте». Гете енергійно захищав права кожної людини ставитися до Всесвіту по-своєму. Підводячи загальні підсумки, можна сказати, що Йоганн Вольфганг Гете критично реалістична мисляча людина. Цим самим він надихав себе і своїх колег у пошуках істини. Він вважав, що кожен має знати, де ума високий зліт. Муза лише супроводжує, але вперед не веде. Неважко було зрозуміти, що веде вперед кожного з нас філософію. Це положення вплинуло і впливає по сьогодення не на одну генерацію людей у виборі професії. Дякую за увагу. На все добре.